Ти не маєш святої волі, не буде там добра ніколи. Тарас Шевченко. Бойову стрілецьку пісню породило саме життя. Легіон українських січових стрільців у складі австро-угорської армії був першою українською військовою формацією, предтечею майбутньої української армії. Пісенна творчість у Першій світовій війні викликана на козацьких і народних традиціях. Вона збереглася, оживляючи, підбадьорюючи, скріплюючи український дух нашого воїнства. То 6 серпня 1914 року українські добровольці Галичини відгукнулися на заклик головної української ради і утворили єдине українське національне військове формування у складу австро-угорської армії. Це військо залишилося в історії під назвою «Українські січові стрільці» або «УСи». Австрійське командування завжди скеровувало «УСів» на найважчі завдання. Також вони мали велике значення для відновлення військових традицій та для зростання українського патріотизму. Це й не дивно, адже загони січових стрільців об'єднали значну частину патріотичної української молоді. Пісенна творчість УС 1914-20-х років не має аналогів у світовій військовій поезії та музиці. Стрілецькі пісні виявилися мистецьким символом державних змагань за незалежність України. Патріотичні, бойові, веселі й жартівливі, глибоко ліричні та задумливі, сумні й трагічні, вони не давали забути, хто ми є на цій землі. Генокод наших дідів і батьків, ні смогутнє прагнення волі, якого не здатні знищити ані моральні, ані фізичні тортури. В обіг фольклористики термін «стрілецькі пісні» як складову українських історичних пісень вводить Філарет Колеса у 1938 році. Хоча дане словосполучення побутувало вже відразу після виникнення пісенних текстів, однак усі визначення мають певні інформаційні обмеження. Щодо часових рамок виникнення 1914-1918 роки. Головним чинником появи стрілецьких пісень була організація нового типу легіону українських січових стрільців – УС, сформованого у перші дні війни з вересня 1914 року. Із понад десятилітньої лави добровольців-патріотів ця нова формація українського війська у складі австро-угорської армії безумовно потребувала спеціальних творів і формувала власний репертуар стрілецьких бойових пісень. З появою перших авторських пісень складались і передумови для масового сприйняття літератури за походженням творів. Найбільш відомі постаті в історії стрілецької пісні – Осип Маковей, брати Лепкі Богдан та Левко, Антін Лотоцький, Степан Чернецький, Михайло Гайворонський, Юліан Назарак, Роман Купчинський, Юрій Шкрюмяк, Григорій Трух. Автори змалку мали викликане відчуття до образності рідної пісні, адже виховувались у родинах, де знали і любили народну музику, зростали на середовищі сільської інтелігенції у гармонійному світі традиційного календаря. Фольклоризм є глобальним чинником сучасної пісенної новотворчості, подекуди масової культури. Але вже у минулому столітті він визначився як провідний рушій пісенної творчості людей, які працювали у гурті під назвою «Пресова квартира УС». Зусиллями отамана УС Никифора Гірняка і під керівництвом письменника підхоружного УС Миколи Угрина Безгрішного це перше літературно-мистецьке об'єднання УСів стало діяти як головний координаційний центр від березня 1915 року. Завдяки цій інституції окреслився шлях до злагодженої регулярної культурно-освітньої, а також піснетворчої праці українських військовиків. Із її статуту бачимо чітко підкреслену мету – піднести українську свідомість і честь.
Синтетизм творчого процесу первинно наближав пісні стрілецьких бардів до традиційного фольклору, якому властиві одночасне творення. До того ж, конкретна мета, яку ставили автори – створити пісенний текст, який би дозволяв забезпечити швидке запам'ятовування, пояснює вибір певної структури, мотивів, образів, ритміки, словесних формул, невластивих літературі. При зовнішній невибагливості художніх форм і певній простоті багатьох стрілецьких пісень літературного походження, що зазнали поширення і фольклоризації, актуалізувалася систематична глибина, внаслідок того тексти набували нового смислового наповнення. Збирати, власне, стрілецькі пісні розпочав у роки Першої світової війни видатний етнограф і фольклорист Володимир Гнатюк. Аналіз воєнних новотворів, збережених у особистому архіві Гнатюка, свідчить про розгорнуту роботу як фольклористів, так і самих стрільців вже у той час. Однак багато стрілецьких пісень про Першу світову війну з багатьох причин не знайшлося належного місця у друці. Але зрідка друкували тексти пісень на сторінках патріотичних видань уже протягом воєнного часу. Ноти до деяких з них подавалися у літературно-мистецьких збірниках. Тим, що впали 1914-1916 років, шляхи, чи у нечисленних тематичних пісенниках та збірках музичних обробок. Цілісно стрілецька пісня була вперше представлена у збірці «Співанник Ус» Відень 1918 року, яку порядкувала артистична горстка ус. Цінність цього, як слушно зазначив Правдюк, найбільш авторитарного видання воєнного часу у відібраному матеріалі, що демонструє широкий жанрово-тематичний засяг. Після національно-патріотичних пісень і стрілецького гімну в алфавітному порядку йдуть пісні козацькі, рекрутські, побутово-жартівливі, січові та, власне, стрілецькі пісні. Таке ж компонування, що, очевидно, було результатом обстеження активного репертуару січового стрілецтва, дозволяє робити певні припущення про пісенні вподобання січових стрільців. Основними творцями стрілецьких пісень були три композитора – Михайло Гайворинський, Роман Купчинський і Левко Лепкий. Вони стали авторами дуже відомих та улюблених на всій території України стрілецьких пісень. «Ой, видно село», та «Чуєш, брате мій» або «Журавлі» Липка Лепкого. Є «Ой, зажурилася» стрільці січовії. «Засумуй, трембіто» Романа Купчинського. Окремо слід зазначити пісню «Ой, у лузі червона калина», якій скристалізувалася уся програма «УС». Цю пісню стрільці прийняли за гімн. У добу Першої світової війни вона стала символом визвольної боротьби. Встановлено, що перший її варіант написав відомий поет, директор і режисер Українського театру у Львові «Руська бесіда» Степан Чернецький 1914 року, здійснивши постановку трагедії Василя Пачовського про гетьмана Дорошенка «Сонце руїни». Він був невдоволений фінальною піснею «Скаргою України, чия в лузі не калина була». Для оптимістичного фіналу митець вставив у драму народну пісню «Розлилися круті бережечки», дещо переробивши у ній слова. Крім того, Чернецький додав до пісні власну мелодію. Вистава спричинилася до популяризації пісні, особливо її останньої строфи «Ой, у лузі червона калина похилилася». Особливе місце посідає пісня «Реквієм, чуєш, брате мій». Свого часу, коли з відомих причин не можна було назнати її авторів, мелодії оголошували як українську народну, а насправді вона авторська. Лепко Левкий написав музику на поезію брата Богдана Лепкого «Видиш, брате мій». У процесі значного її поширення в народі настав популярним початковий рядок «Чуєш, брате мій». Цей народний варіант включає не тільки зоровий, а й музичний елемент, що посилює образно-емоційну сферу вірша та загалом трагічну ідею твору. Пронзливе, сумовите корликання журалів асоціювалося у Богдана Лепкого з тужливим настроєм галицьких і буковинських емігрантів, які змушені були шукати кращої долі на чужині. Здається, немає людського серця, яке б не відгукнулося, ба,
навіть не здригнулося від звуків цієї щемливої мелодії, відомої у цілому світі. До улюблених стрілецьких пісень ліричного характеру можна віднести три твори Романа Купчинського «Човен хитається». Мав я раз дівчиноньку. Мав я раз дівчиноньку чепурненьку, любу себе тусечку рум'яненьку. Ей-гей-гей-гай, устака, дівчина рибчина молода. Ей-гей-гей-гай, устака, дівчина рибчина молода. Зажурились галичанки. Через тую зміну, що відходить у сусуси, та й на Україну. Тож нас поцілує вуста, малинові карі очі, та чорненькі брови. Тож нас поцілує вуста. Остання відома у майстерній обробці для мішаного хору Миколи Леонтовича. До хорових обробок стрілецьких пісень зверталися також і галицькі композитори Станіслав Людкевич, Василь Барвінський, Роман Сімович, Микола Колеса, Борис Кудрик, Зіновій Лисько, Нестор Неханівський, Антін Рудницький. Їх приваблювала народна пісенна стихія, що проявляється у відповідальній мелодико-ритмо-метричній структурі, а також бойовий патріотичний дух. Пішли наші стрільці січовії у кривавий тан визволяти рідну Україну з московських кайтан. А ми наших братів-українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей розвеселимо. І ми маємо зберігати тую стрілецькою славу, зафіксовану в численних стрілецьких піснях. Бо наша боротьба за святую волю з московським окупантом продовжується і дотепер. А пісенна творчість українських січових стрільців стала гідним внеском у духовну, музично-поетичну скарбницю українського народу. Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася. Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася. Червону калину підіймемо, а ми
Доброго вечора, ми з України.